Донька хмельничанки Анжели Онищук Амалія знепритомніла під час уроку у НВК номер 6. Про це жінці одразу повідомили однокласники дівчинки телефоном. За словами пані Анжели, донька згодом розповіла, перед інцидентом її викликала вчитель Віра Маріна. Коли я зайшла в клас, моя дитина була на стільці, не сиділа, вона в такому напівлежачому положенні, голова запрокинута назад, вся червона, в сльозах. Сказала, що їх викликали на клас ще з однією дівчинкою, з Діаблу Діаною. І почали допитувати, чи вони людяні, чи вони не людяні, як їм треба поводитися у житті. Після випадку у школі Амалію оглянула невропатолог Хмельницької міської поліклініки Інна Білик та констатувала ознаки, характерні для стану після непритомності і стресу. В неї був головний біль, був підвищений тиск, тахікардія, погане самопочуття, тобто зомління. Після зомління в неї були мурашки перед очима. Ну, дитина себе не дуже гарно почувала, як після стресу. Поспілкуватися з Вірою Маріною не вдалося. Вчитель телефоном повідомила, перебуває наразі у лікарні. Батьки однокласників Амалії Тетяна Калашнова та Інна Діабло розповідають, до 4 класу у дітей були два інші класні керівники. Непорозуміння між дітьми і педагогом, за їхніми словами, почалися з появою на посаді Віри Маріної. І останньою краплею стало те, коли їй подзвонила, вона мені сказала, забирайте свою дитину з мого класу. Ну, що я сказала, це не ваш клас і ви взагалі до нас прийшли, якби вже в цей клас. І мені це дуже не сподобалося, я звернулася і написала скаргу до адміністрації на ім'я директора школи. Маріїна Віра Романівна постійно принижує, їй постійно не подобається, як дитина себе веде, що вони роблять, як вони граються і все інше. Все не подобається. Погоджуємося звертатися в департамент освіти, щоб прийняли якісь міри для цього, щоб не страдали інші діти. Наші діти вже кінець року, а майбутнім дітям ще, можливо, не дай веди Господь з таким столкнутися. Шкільний психолог Олена Мазур каже, у день інциденту вчитель вибачилася перед ученицею, що знепритомніла на уроці, та підтверджує, Віру Маріну напередодні госпіталізували. Вчитель на лікарняному, вночі її забрала швидка, стан вчителя нам невідомий. А чи були до того скарги? Була одна письмова скарга, на що адміністрація школи, я як практичний психолог, відреагували на ту ситуацію. Більше письмових скарг не було. До мене особисто, наприклад, мама Амалії не зверталася. Амалія Онищук звернулася із заявою у департамент освіти та науки Хмельницької міськради щодо інциденту з її дитиною. У департаменті освіти та науки створили спеціальну комісію для розгляду ситуації, що склалася у Хмельницькій НВК номер 6. Будемо намагатися швидше це все вияснити, тому що, звичайно, звернені порушені питання здоров'я дитини, її психологічного стану. За словами Світлани Губай, у департаменті досліджуватимуть інцидент до 1 червня, після чого висновки оприлюднять Анжелі Онищук. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».